Фізика наука інтернаціональна. Внесок українських учених у розвиток і становлення сучасної фізики. Сучасні знання з фізики це результат праці надзвичайно великої кількості учених, людей багатьох поколінь, країн і національностей. Отже, фізика це наука інтернаціональна, з історії класичної фізики. Класичною фізикою називають фізику періоду 16-го початку ХХ століття. Це є період становлення перших наукових знань про структуру речовини, який завершився створенням молекулярно-кінетичної теорії речовини. Проілюструємо інтернаціональний характер фізичних досліджень на прикладі історії розвитку уявлень про структуру речовини, починаючи. 16 століття. Багато вчених присвятили свою діяльність дослідженню будови речовини. Англійський фізик і хімік Роберт Бойль установив, що всі речовини можна розділити на два класи хімічні елементи та хімічні сполуки. Російський учений Михайло Васильович Ломоносов розвивав уявлення про те, що малі частинки матерії існують у двох формах атому. І молекули. Російський хімік і фізик Дмитро Іванович Менделеєв класифікував усі відомі йому хімічні елементи і створив періодичну систему хімічних елементів. Англійський ботанік Роберт Браун, розглядаючи в мікроскоп рух частинок квіткового пилу у воді, помітив, що цей рух є безладним, а французький фізик Жан-Батіст Перен. Зумів пояснити це явище та довів існування молекул і розрахував їх розміри. Німецький фізик Отто Штерн визначив швидкості руху молекул. На основі досліджень цих і багатьох інших учених у 20 столітті було створено теорію будови речовини – кінетичну теорію. Нанотехнології найсучасніша галузь фізики. Протягом всієї історії розвитку природознавства людство намагалось проникнути всередину речовини і дізнатись про її будову, ніби відчувало, що у подальшому саме атом стане тим інструментом, за допомогою якого людина зможе здійснити свою багатовікову мрію, змінити світ. Ми підійшли впритул до такої можливості, завдяки винайденню нанотехнологій. Останнім часом. Це слово використовується дуже часто, проте його реальний зміст зрозумілий не кожному. Що ж означає слово нанотехнології це технології роботи з об'єктами, які мають лінійні розміри у декілька нанометрів, мільярдної долі метра. Щоб оцінити цей масштаб, треба мислено співставити земну кулю і монету номіналом в одну копійку. Важливість нанотехнологій важко переоцінити, оскільки це майбутнє. Основним об'єктом нанотехнологій і ключем до їх використання є атом. Для успішних досліджень у галузі нанотехнологій необхідно знати будову атома, а також його здатність до взаємодії з іншими атомами. Нанотехнології одна із найсучасніших галузей фізичної науки і техніки. Засновником її є видатний американський фізик Річард Фейнман. Він вперше вказав на можливість механічного переміщення одиничних атомів, тобто їх впорядкування у новому порядку. Це називається маніпулюванням з атомами. Термін нанотехнологія вперше вжив японський вчений Норіо Танігуші у 1974 році. У 1989 році в дослідній лабораторії ABM в місті Альмадене, штат Каліфорнія, США, голландський фізик Дональд Еглер написав слово ABM за допомогою пристрою, який дозволив розміщувати атоми у довільному порядку. Саме завдяки цьому стало можливим викласти атоми у вигляді літер. Переміщення окремих атомів можна здійснювати за допомогою лазерного пінцету. Як наслідок отримано нову речовину товщиною в один атом карбону. Це вуглецевий наноматеріал, графен, у якому атоми карбону з'єднані у комірки формою правильного шестикутника зі стороною 0,142 нанометра. Це сама тонка речовина у світі. Її відкрили вчені фізики Андрій Гейм і Константин Новосьолов. Працюючи у Манчестерському університеті Великобританія. У 2010 році вони стали лауреатами Нобелівської премії найпрестижнішої наукової відзнаки у світі. Які практичні досягнення нанотехнології. Якщо ви вже знаєте, що нанотехнології це справа далекого майбутнього, то ви помиляєтесь. Незважаючи на те, що сьогодні нанотехнології ще не мають величезних успіхів, але все ж таки їх досягнення є достатньо суттєвими. Нанотехнології дозволяють виробляти легкі і гнучкі будівельні матеріали, високоефективні фільтри для води і повітря. Ліки, виготовлені за допомогою нанотехнологій, дозволяють впливати лише на хворі клітини, не пошкоджуючи здорові. А косметика діє не лише на поверхні шкіри, але й на більш глибокому рівні. Наведемо ще приклади можливих застосувань нанотехнологій: створення електромобіля, цільова майже точкова доставка ліків у місця виникнення захворювань, діагностика біологічно шкідливих домішок у виробництві харчових продуктів, створення нанороботів. Начільний запис інформації в сучасних комп'ютерних системах. Наприклад, для збереження одного байта інформації у жорстких дисках використовується 500 мільйонів атомів, а самий маленький магнітний байт може бути збережений з використанням всього 96 атомів. Атом залишається найважливішим об'єктом наукових досліджень, і сучасна фізика покладає на них величезні надії. Україна приділяє значну увагу розвитку нанотехнологій. Це дозволить нашій країні стати в один ряд з найбільш конкурентно спроможними державами. Внесок українських учених у розвиток і становлення сучасної фізики, досягнення української науки в окремих галузях фізики і техніки та імена українських учених широко відомі у всьому світі. З ними ви будете знайомитися упродовж подальшого вивчення фізики. Відзначимо деяких відомих українських науковців. Іван Павлович Пулюй народився і закінчив гімназію на Тернопільщини. Працював у політехнічному університеті в місті Прага. Тепер це столиця Чехії. Він вперше винайшов прилад для отримання і дослідження випромінювання, яке згодом було назване рентгенівськими променями. Борис Євгеневич Патон, відомий у світі український науковець у галузі електрозварювання, металургії та матеріалознавства, народився в місті Києві, одержав освіту у Київському політехнічному інституті. Сьогодні працює над створенням зварювальних роботів. Борис Патон є не лише відомим науковцем, але й видатним організатором у галузі науки. Він очолює інститут електрозварювання імені Євгена Патона з 1962 року президент Національної академії наук України. Батько Бориса Євгеновича Патона Евген Оскарович Патон теж відомий учений. Його іменем названо Міст через річку Дніпро. Це лише один із ста цільнозварювальних мостів у світі. Ігор там, займався проблемами ядерної фізики та фізики елементарних частинок. Навчався у гімназії і працював у місті Елісаветграді, нині Кіровоград, викладав фізику у Таврійському університеті у місті Сімферополі та Одеському політехнічному інституті, лауреат Нобелівської премії в галузі фізики у 1958 році. В Україні шанують учених, які зробили значний внесок у розвиток української та світової науки. Зокрема, у 2012 році у місті Кіровограді встановлений пам'ятник Ігорю Таму. Які важливі проблеми розв'язує фізика сьогодні? Однією із самих першочергових задач 21-го століття стає енергозбереження. Ми з вами звикли. Вмикати світло, не турбуючись про те, потрібно чи ні. Якщо помножити цифру витрат на кількість мешканців хоча б одного селища чи міста України, то результат вийде вражаючий. Але природні ресурси дуже швидко скорочуються, і це є величезною проблемою, яка стосується всіх держав. Зрозуміло, що створення енергозберігаючих технологій залежить насамперед від результатів фундаментальних досліджень у галузі фізики. Але ця проблема вимагає розв'язання не лише у промислових галузях, а й на побутовому рівні. Тому кожен з нас повинен усвідомити принципи і способи раціонального використання енергії, а також зробити особистий внесок у справу її економії. Зупинимося ще на одній світовій проблемі, яку розв'язує фізика. Ми з вами живемо у повітряному океані, атмосфері. Яскравим прикладом впливу стану атмосфери на життя людства є катастрофічні погодні явища, тайфуни, засухи, повені, які призводять до величезної кількості людських жертв та економічних збитків. Тому сьогодні надзвичайно актуальною галузю фізики є фізика атмосфери. Вона передбачає прогноз погоди та зміну клімату Землі. Вивчає озоносферу і навіть досліджує атмосферні і погодні умови на планетах сонячної системи. У нас час зусиллями учених багатьох країн світу створюється глобальна система моніторингу атмосфери, яка здійснює наземні, океанічні та космічні спостереження і дозволяє попереджати природні катастрофи у світовому масштабі. Ми зупинилися лише на деяких проблемах сучасної науки. Але ви могли впевнитися у тому, що фізика поєднує науковців з різних країн світу фізична думка випереджає час, а відтак ми можемо впевнено крокувати у майбутнє.